вшанування дня народження провідника української нації Степана Бандери. Сьогодні ми передаємо наше націоналістичне вітання сходу України, саме Донеччині, яка там. Ми передаємо наше націоналістичне вітання заходу України. Дух Бандери живе! Ми присвячуємо нашу акцію, наш захід до вшанування дня народження провідника української нації Степана Андрійовича Бандери. І саме на в'їзді в місті, місто, яке ще поки має назву Дніпропетровськ, ми сподіваємося, що скоро назва зміниться на більш пристойну назву, ми встановили портрет Степана Андрійовича, який має символізувати те, що бандерівські ідеї, бандерівський дух перейшов Дніпро. І зараз впевнено крокує. Барельєф готувався таємно в Криївці, не менше, по-другому це не назвеш. Ідея виникла у нас ще влітку, виготовлений з металу, це не папір, це не пластмаса. Для нас і для всього міста, для всієї України це тест. Це тест на патріотичність, на відданість ідеалам, в тому числі ідеалам націоналістичним, ідеалам нашої революції, революції гідності. Шановні можновладці, зараз слідкуйте, щоб Степан Андрійович Бандера був тут навіки.